Я, Ліштаба Руслан, є власником, громадянин України і власник оцього водоготеля і цієї земельної ділянки, яку ми викупили в держави. І зараз, як бачите, в мене був тут вхід, отут це все був вхід, 35 метрів довжиною. Зараз тут стоїть стіна кам'яна. Побудувала її міська рада, виконавчий комітет. З якою ціллю, не знаю, але повністю відрізали мене від світу. Зараз я не можу туди зайти. Там зі всіх боків приватна власність інших якби, власників будівель. Зайти я міг тільки судою. І міська влада це знає, тому що в нас був конфлікт з сусідом Гладким. Він зараз є також в тернопільській владі. Він очолює міську земельну комісію. Він колись замурував нас. 3 роки це все тяглось. Суди, пересуди, ми виграли суди. З горем пополам зламали ту стіну, потратили багато. Судовиконавчу службу. Судовиконавчою службою, звісно. Перший відділ ДВС міста Тернополя. З горем пополам зламали цю стіну, хоча були численні перешкоди. І лексусами перегорожали якимись бандитами, неізвісно ким. Зламали. 2 місяці ми сюди походили до своєї приватної власності. І тут міська рада, не знаю хто там, мер, хто, ну знаю, Лесів, Вітик, Стемковський, всі вони там замішані разом з усією міською радою. І вони видали наказ побудувати стіну, напевно, за міські гроші. І тепер я знов туди не можу. Вони насипали землю сюди, навезли камазами землі, всякого мусора, асфальт десь знімали з дорог, асфальт старий, валили сюди асфальт, повністю тут все засипали. І тепер мені, щоб туди потрапити свою до себе додому, я мушу з дітьми лазити по лестниці туди або пригати. Ну я то ще спригну, а діти, жінка як спригне, я не знаю. Така ситуація. І ні прокуратура. До мера підходили, до мера Тернополя надала. Він каже, мене нічого не цікавить, що у вас нема входа. Мене Міша попросив. Міша це Гладкий. Його однопартієць, його соратник по міській раді. І наш сусід. Що вони хочуть від нас, так і не ясно. Вони ніхто нічого не каже, просто замурували. До прокуратури підходить, вони кажуть, все буде добре, все буде добре. Ну добре вже 4-й рік, а нічого доброго в мене ще поки що немає. Ця стінка створена за рахунок міського бюджету? Тобто так. Структурою міської ради? Так, за міський бюджет. І це все робила міська рада, і проєкт робили, все, в проєктній організації. І це на балансі міської ради за стінку? Вони її прийняли, але не мали права на баланс приймати, тому що не було права власності. Ця стіна була побудована Гладким Михайлом Петровичем без жодного документа. Не було ні рішення Держбудконтролю, ну нічого, зовсім. Тому суд сказав знести незаконну постройку. Суд сказав знести незаконну постройку, а міська влада, виконавчий комітет, сказала, а ми беремо її на баланс. Але на баланс взяти незаконне, яке мене відрізало від світу, плюс, що тут проходять 2 газових труби середнього тиску, які, якщо що, сказали газовики, вибухова хвиля зносить моє приміщення разом зі всіма, хто тут буде вокруг. Це все знає прокуратура, це все знає мерія, ну всі все знають, це ж є все в рішенні суду, їм все це показувалось. Ну вони сказали нам, нічого не інтересує. Якщо говорити, як кажуть, на хлопський розум, вам пропонують продати цю ділянку, бо вона є власним шматком? Нам не пропонує ніхто нічого. Ми вже самі йому пропонуємо. Може, ти хочеш купити, говоримо, так купи, ми не будемо рогом упиратись. Якщо в тебе це для тебе дуже щось непонятно, що сталося з вами, ми не будемо рогом упиратись, ми тобі продамо. Так він каже, я не хочу купляти її, в мене нема денег. Я вам можу дати 2 офіси на вулиці Котляревської. Ми кажемо, ну на вулиці Котляревської офіси нікому не потрібні. Ну ладно, кажу, ми візьмемо їх. Ми візьмемо їх, ці офіси. Тільки б вже більше без цих конфліктів. А він каже через день, а я не даю, я буду думати ще. Все, на цьому домовляння закінчилось. Вони нічого не хочуть, ну замуровують. Питаєш, що ви хочете? Нічого. Все. Як ви думаєте, чим закінчиться цей конфлікт? Чи будете звертатись далі там, в інші інстанції? Ми далі суд іде. Йде через кожних 3 дні суди. Я ходжу на 4 суди разом з адвокатом. Плотим держмита в суди, адвокату плачу. У мене куча грошей йде нашій сім'ї на суди, тому що міська влада вирішила не дороги ремонтувати, а людей своїх обмуровувати стінами. Ну, напевно, хочуть забрати наш об'єкт, але це вже, ладно, там якісь бандити, якісь окремі фізичні ліца. Але міська влада, яка вже такими способами рейдерськими робить, це вже нонсенс.
Я так розумію, під вашу будівлю привозили асфальт, зрізаний з усіх доріг Тернопільщини, які розкидали? Ну, я не знаю, чи за всіх, але як би звозили всякий будівельний мусор сюди. Асфальт я бачив такими кусками, тому що, видать, десь зрізали вони асфальт цією машиною і сюди звозили, тому що за землю треба платити гроші, щоб землю привезти, якби, ґрунт КАМАЗами. В той раз то він привозив землю, а в цей раз вже міська влада, видать, щоб витрачати менше грошей, вони мусор сюди звозили. Тепер підняли це, а тепер вони на судах кажуть, ми цю стіну побудували, щоб не було суву ґрунту. Але сува ґрунту ніякого ніколи не було, тому що не було цього ґрунту тут. Вони штучно його насипали, а тепер кажуть, ой, ґрунт сипеться. Так зробіть мені 5 метрів проход, якусь конструкцію. На Дніпрі там би ставлять мільйон тонн бетону, щоб було всім добре. А вони мені замурували і кажуть, все, пригай собі за стіни, нас нічого не волнує. Ну, якщо їх для цього вибирали, щоб вони відбирали в свої громади приватну власність громадян України, то я не знаю, що далі. Я так розумію, що ви не можете повноцінно проводити якусь діяльність тут. Я бачу, що приміщення вже давнє. Ну, звісно, ми хотіли тут зробити якийсь магазин на першому поверсі, на другому. Я зі своєю сім'єю і брат мали тут квартири зробити, реконструкцію зробити і жити. Тепер я вже четвертий рік живу на квартирі, мушу платити за квартиру зйомну, да? Тому що владі нашій понравився наш готель, ну але тут я не знаю, тут же ж не дворець якийсь, що їм тут так захотілося, я без поняття. Ну, якби тут якийсь був дворець чи що, ну стоїть дерев'яний готель старий, ділянка 11 соток, і за оце от вони будуть позоритись на всю Україну. Мене це дивує дуже.